Вітаю вас, шановні. Сьогодні у нас по плану дримба аркан виготовлена з нержавійки і з магнітною кулькою. Ну і ось така символіка. Це солярна символіка, традиційна гуцульська. Ну а сама колиска із вишні. Оброблена пчелиним воском. Так, ну як завжди, ось тут мій підпис DS Дзюба. Без кульки дримба грає в тональності соль, а з кулькою приблизно в тональності ре дієз великої октави. Замовляйте. Мої телефони в описі до цього відео. Переглядайте всі інші мої відео в моєму YouTube-каналі. Вибирайте дримбу, яка вам подобається. Телефонуйте, пишіть. З задоволенням зроблю для вас інструмент. На все добре!